Підвищення прожиткового мінімуму та заробітної платні – це перша та найбільш розповсюджена інформація від уряду стосовно державного бюджету України на наступний рік. Вже більше місяця, як Кабмін представив проект головного фінансового документу, з яким Україна проживе у 2017 році. Зокрема, у ньому глава уряду Володимир Гройсман наголошує на підвищенні зарплат медикам та освітянам до 30%. Закарпатські новини подібного роду сприймають схвально. Кажуть, підняття заробітних плат має бути пріоритетним у наступному році. Головне, аби ціни у зв'язку із цим не піднялись. Простому народу треба знати, як він буде працювати, які будуть зарплати, які будуть пенсії. Оце головне. Людина має оптимістично дивитися на завтрашній день і думати про те, що йому буде краще. А ми тепер живемо в такому стані, що ми все ж чекаємо гірше. Моя думка така, що треба в першу чергу дивитися людей. Дивитися людей, бо люди плачуть, ходять по тим платіжки, то всі ходять, плачуть. І я думаю, що в першу чергу треба допомогти людям, щоб їх вибирали і далі, щоб допомагали людям. Пенсію, заробітну плату люди не можуть вижити. Люди не можуть вижити. Ну що, у мене, наприклад, 1400 пенсія. Куди її дівати? Куди її дівати? Куди? Де платити? Що купувати? Дуже довго чекати, коли буде стабільність. Та є такі, які не тільки переймаються своїм власним матеріальним становищем, але й загалом фінансовою ситуацією в країні. І в першу чергу це стосується військової сили та промисловості, що також потребують значних капіталовкладень. Думаю, що треба вкладати в розвиття промисловості, а потім другі вже будуть рішати питання. Щоб організовували якісь другі підприємства, встановлювали, що вже втрачено, робочі місця, щоб були, щоб люди працювали, отримували зарплату, тоді не буде необхідності соціальних других якихось повишень. І промисловість вкладати теж, тому що звідки буде бюджет братися? Тільки вкладувати в промисловість, саме виробництво сільського господарства. Ну і звідти вже підуть і доходи, і будуть і народу легше, і армія буде снабжати чим-то. В наступному році мінімальна заробітна плата та прожитковий мінімум складуть 1762 гривні. Уряд обіцяє не забути і за інфраструктуру. Зокрема, на ремонт українських доріг передбачено 14 мільярдів гривень. На жаль, в одному державний бюджет в порівнянні з попередніми не зміниться, а саме в дефіциті коштів, які за попередніми підрахунками становитимуть 3%. Та яким би не був майбутній бюджет України, серед позитивних аспектів, які українці спостерігають вже сьогодні, можна відзначити його вчасне затвердження та подання до Верховної Ради. Це перший в історії незалежної України проект головного фінансового документу, який не порушив законодавство та був внесений до парламенту вчасно, а саме до 15 вересня поточного року.